Ми в Ужгороді. Біля найвищого будинку в місті на 16 поверхів. Має сумний бекграунд, тому що часто люди, які хочуть звести порахунки з життям, з нього стрибають. Також свого часу там святкували дні народження. Було популярне місце для святкування на даху. А зараз часи змінилися. Це готель Ужгород. А ми біля автомобільного мосту, і це теж найвищий флагшток з українським прапором Закарпатської області. Підемо в напрямку набережної. Тут квітне хібіскус, я розумію. В Ужгороді дуже тепло, сонячно. Тут зазвичай тепліше, ніж в решті Західної України. Тут, щоб зорієнтуватись, той бік іде проспект Свободи. Якщо ти по проспекту Свободи, можна дійти аж до залізничного вокзалу в Ужгороді. О, там трошки далі видно готель Закарпаття. Оце за готель Закарпаття. Він на перетині з вулицями Минайською і Швабською. А туди через автомобільний міст, як ми перейдемо, потрапимо на набережну. Перейдемо через річку Уж, яка дала назву місту Ужгород. І з того боку направо почнеться Липова алея. З цього боку таке ж. Набережну відремонтували, можна прогулюватись із цього боку по набережні. Так, це є міст Масарика, і ми на Київській набережні. Взагалі, коли через місто, особливо через центр міста, тече річка, це дуже додає містові. Львову дуже не вистачає річки, озера. А в той бік так само можна прийти, туди йти. Гуляти, то напрямок до Боздоського парку туди йдеться. От туди, якщо прямо йти, можна дійти до Боздоського парку. Він буде праворуч по ходу звідси. Тут на річці іноді засмагають, купаються. В тому керунку ми бачимо, там же центральна частина міста.
Ну, туди далі, там парк. Ті кущі на горизонті, це є парк. Видно ще раз готель Закарпаття, готель Україна, 16-ти поверхівку невищебної кружки. І річка Ус, а за нею видно гори. В самому Ужгороді гір немає, але їх видно. Нагадаємо, ми переходимо міст Масарика. Це річка Уж. Видно, що вода чиста і глибини нема великої. Можна в цьому місці річку легко можна перейти в брід. А от тут стає видно катедральний собор. От там він в центральній частині міста, от там він видно катедральний собор. Ну і там центр, там Корзо, там Волошина, там Капітульна. Капітульна. І знову ж таки, бачите, навіть посередині річки. Видно, що вона є мілка. Станом на зараз, бо дощів давно не було. І вода чиста. Ліворуч також стадіон «Авангард», не знаю, можливо буде час, ми підійдемо ближче до стадіону «Авангард», теж на нього подивимося. З кожного боку річки є стежка, якою можна прогулюватись, не обов'язково можна по набережні, можна по стежці, і там вдалині ми знову бачимо пішохідний міст. Пішохідний міст вдалині бачимо. А це автомобільний міст, міст Масарика.
ми на набережні. Тут ростуть липи, коли вони квітнуть в червні, дуже гарно. Міст Масарика, 1937 році будований. Собача вбиральня. Туди знову ж таки можна йти до парку, до стадіону, до Боздиського парку. А тут починається липова набережна. Липова, значить, що липи ростуть, а не справжні.